Операція «Ялинка». У Харкові рейд по ринках, де продаються новорічні дерева. За словами інспектора обласної держекоінспекції Олександра Євтушенка, у підприємців повинні бути картка обліку, карантинний сертифікат, товарно-транспортна накладна та спеціальний чіп. Для того, щоб здійснювати контроль стосовно новорічної ялинки. Він в електронній базі, можна зайти на сайт Держлісагентства за будь-яким номером, за будь-якою біркою, і воно покаже, звідки ця ялинка взагалі, де вона була вирощена і де вона була спалена. Підприємець зі Снуріїв привіз ялинки з Рівненської області. Чоловік каже, новорічними деревцями торгує кілька років і завжди купує їх у лісництві. Ялинка повинна бути екологічно чистим. Якщо не документально, це вже опасне справа. Привезти додому, дітей можна отравити. Там чем-то полито, может быть. Ну, нелегальные елки, конечно, это плохо. Это забегают плантации, воруют, верхушки рубают. То есть уже этот лес не будет расти дальше. Это надо лесхозу наново пересаживать эти елки. Это очень плохо, это очень большой вред. Конечно, елочка должна быть легальная, потому что незаконная вырубка – это, конечно же, нарушение законодательства нашего. И мы должны сохранять нашу природу, наш лес. Покупець Дмитро стверджує, як правильно вибирати ялинку, знає. Якщо в руку взяли і ель тяжела, то значить вона повна ветками, тобто і в, ну, на 90% ви отримаєте те, що ви хотіли. Гибкость ветки, тобто ялка свіжа абсолютно, її тільки привезли, тобто іголки не висипаються. Інспектори відвідали 3 ринки Харкова. Порушників не знайшли. Перевірки планують проводити до кінця грудня. Олена Верекомська та Євген Карпенко, медіагрупа «Об'єктив».